Я проти того, що на фронті повинні воювати тільки селяни, роботяги і їхні діти. Я проти того, що діти рафінованих не воюють, а навчаються десь по закордонах. Я проти того, що президент України послав свого синочка у Верховну Раду депутатом в той час, коли тисячі чужих дітей послав помирати на передову. Я за справедливість в державі. Юлія Володимирівна, я вас безконечно поважаю. Дуже поважаю. Але знаєте, коли ви тут говорите, стояти на фронті, стояти до останнього, я пропоную згадати вам, у нас в батальйоні Кульчицького десятки дівчат воюють героїчно, мають найвищі нагороди державні. Посліть свою дочку Юлю на фронт воювати. І я перший вам вклонюся і буду аплодувати кожному вашому слову. Я проти того, що нема кому воювати на фронті, і ми вже маємо забирати батьків від своїх дітей-інвалідів. Я за те, щоб всі порівну, по-чесному, і батьки мільйонерів, і діти мільйонерів, щоб всі воювали. Дякую.